Судове засідання розпочинається вчасно. До судової зали прибули потерпіла і підозрюваний. У апеляційному суді мали розглянути скаргу прокурора на ухвалу слідчого судді Херсонського міського суду від 7 лютого 2020 року, якою підозрюваному у вчиненні злочину Родіону Мироненку було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час строком до 5 квітня. На початку засідання судді отримують клопотання від адвокатки підозрюваного про перенесення судового засідання через те, що вона у цей час задіяна у інших судових засіданнях. Клопотання суд ухвалив на місці. Засідання перенесли на 15.30 26 лютого. Вислухавши думку учасників судового провадження, порадившись на місці, колегія суддів ухвалила клопотання захисника адвоката Краснової про відкладення розгляду даного провадження на іншу дату задовільнити з метою недопущення порушення підозрюваного права на захист. Я знала, що щось буде таке. Коли я їхала сюди, я розуміла, що щось вони вигадають. Я взагалі боялася, що він не приїде. Думала, хоч би був у суді. Приїхав, викрутився на декілька днів. Перший раз його бачила, раніше його не бачила, не говорила і не хочу з ним говорити. Мені з ним немає про що говорити. Підозрюваний покинув залу одразу після інформації про перенесення засідання. Підтримати вдову загиблого до суду прийшли учасники громадського об'єднання «Автоєвросила». Люди, які сюди приїхали, які відпросилися з роботи, щоб добитися справедливості. Мінімум ми хочемо, щоб його взяли під варту і змінили запобіжний захід. Ріка Авдієва, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.